Oh Lord. Одна із самих любимих пісень вам понравилась, тому що мені очі. І ми їдемо далі. Це лише є пісня, яку ви любите, яку ви називаєте. Називається на Drum Group. І приглашаю своїх музикантів ко мені присоединиться. Кадру. Yeah. Hello. Всім hello. Ну що, ви готові підпівати пісню з нами? Я так говорю, тому що я зараз крикну. Да, готові, готові. Oh,
следующая наша заготовка – это песенка «Siren Song». No, what's up? No. No. Ah! Ano ginagawa? Thank you.
Why become so laggy? Приходите, мы вас ждем. До новых встреч. Люблю тебя.